Швуп. И таночки. И таночки. Ну что, погнали? Буль! Бульбулечки. Я хочу поплавать. Дайте мне Можно поплавать. плавать уже. Так, что это? Бафик. Что такое Ну Рэй? все. Что такое Рэй, я у тебя пытаюсь. Кто там Ну намалеван? все. Кто там намалеван? Скат. Какой Стингрей. Это? Буль! О, Я люблю плавать. гляди, что это? Фу. Сподіваюся, это не ты? Нет! Это крокодил. Крокодил. Гляди, а як почуваю. Буль. Куда нам идти? Буль! Спочатку поплаваємо. Куда нам идти? Буль! Буль. Бульба. Буль! Бульба. Чому я так люблю плавать? Шкода, что Да. это нереальное життя. Гляди, что там? Буль. Гляди, что у меня есть. Ой, не, я пока что поплаваю, окей? Ау! Ха-ха-ха! Ай! Е-ха! Где? В бороде. Без меня пойшов. Вон у тебя своя есть. Желтенькая. Ой, я желтенькую хочу. А я не спробовала ни на водность. Так, як залізти? Буль-буль-буль. Каб залізти на желтый, Уи! на самый верх. Бум! Уш. Буньк. А як на жовтую? Так я шукаю дорогу. Banana tree. А, во. Где? Ну, там, где я. Где ты? О, я залез. Давай разом, почекай, я хочу разом. Ну, давай, иди. Я хочу паровозиком. Иду. Бульк. Буль-буль-буль. Раз, два, три. Уи! Божечки. Бум-бум. Бульк. Бульк. Так, все, нагулялись, хлопцы, пошли. О! Ну не. У меня. Я придумала, я не буду на этом трамплине, а ты у меня Держи. будешь. Давай. Ну, і ну, особливо нічого не робить. Вон другая, з другого боку йди бери. Я не певно, не просто так тут стоять, хоча хто відає. І що нам треба зробити? Не відаю. Не зрозуміло, що з Все, я пошла на трамплин. Ай. Не, пошли шукать дорогу. Ну блин, але я хочу тут повеселиться. Тут же бассейн. Я люблю бассейны. И головой не бейся, только там уже. Буль. Соляры, бассейны. Куда идти? Да нехай поплаває. А чё я Куда конечно нам не идти? I don't know. Але я так не хочу лезти. Бульк. Ось, я знайшов. Иди сюда. Чакай! Чакатя. А чакатя. Чакатя, па, чакатя, катя, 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 катя. Лети, моя птушка. А, я слепая. Погнали.
Paradise. Бум. Чому это мы покинули бассейн? Сядь, посяди, отпошли. Все? Цікаво, можна вернуться? А, ні. Не понимаю. На ГТ самоліти треба. На GTA. Ми тепер мокрі, ми тут На змерзнемо. автобус. Угу. Так, куди він їде? Я не. Блять, їде. Може тут уже? А я куди? Во. Ти там? Оу! І я не розумію, що... А. О, Я полетіла. Мені треба зайти і присісти, пробач. Куди ти мене береш? Ха-ха, на. О, присел. Ну. Ну куди я ще не сел? Да ну. Сядай давай. Да. Сядай давай. Тому що треба з гэтым нешта зробити. Осторожно. А. Все, зазнал. Ну Да куди ти мене блін, ну виведь. Зараз буде. Буде. Сама Все, я зрозуміла як. Ти не можеш гэта саме зробити. Сяди давай. Сідай. Я зрозуміла як. Боже, що ж некі сортирні жарти? На Дякую. тобі. Так, а мені зараз треба нешта тобі зробити, правда? Шляк. Дем. На. Папірку. Треба тады, калі няма гэтых самых. На тобі папірку. Ай. Що ти без мене побігла? Ти б сказала, що ти вже тут, і тебе не бачу. Тихо. Во. У тебя рак заплутали еще, ну. Смайлик. Так, Боже, так это робот просто, ну. Такой пятый. Что его лупишь? во, пошли у лифт. Где лифт? Вось лифт. 180, и он наверх. Вниз давай. А може вверх? Ну пошли. Ну, я иду. Куди ми їдемо? Здається, не працює. Нам разом треба. Він разом не працює. Давай, ось сюди. Що давай? Сюди. Куди? До мене. А, боже, у мене занемела моя нога, а божечки, а, як це приємно. А. Ой, боже. Сядь зручно, щоб ногу себе сидел. А, Отсидела себе ногой, она зараз отвалится. да. Блін, я так не розумію. Нам треба гліч. Пошли. Ой. Ой. Ой-ой. Кому гліч, а кому і хидиш? Що вона робить? Двигається. А я? Ну, повыгадывать по боку. По боку! Выгадывай самый. Ну. Я зараз звалюся. Я за... А, божечки, моя нога. А. Пинай меня. Пина. Піна колода. Ай! Так. I want a burger. Ой. Custom burger. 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 А я! Я чекаю. Я про то, что просто камера тут видит. А у нього Я все одно, про чи гэта ти і мене кажу, я чекаєш, чекаю. чи ні? Тобі треба пам'ятки на вигляд сам. Ні. Ну що?
Мені треба, здається, ніжей. Ні. Я не розумію. Куди мені треба туди? О. Ні. Я не розумію. Почекай. Хм. Придумала, іди сюди назад. Ну, Уніс. куди мені? Уніс, ось сюди. Ось сюди. Каб ти прийшов на тую. Ні, на гэтую платформу. Платформу. Так що, я її просто перескопую. Потім ти своїм м'ячом break the glass. Ну, Я не могу разбить за полкилометра шкло. Запомни уже это. Это ты шпуляешь предметы. я не ведаю, які методи предмет, у мене немає ніяких предметів. Ну, Ну, може, что тоді мне? я буду тут. Во. А, Тепер получиш гэта ось. я ж, ну, по стенце иду. Ну, а тепер сюди. А. Б. Де щось треба було. Бум! Шлоп. Бум! Бувай. Так. Божечки. Мені зараз звонітує. Відкривай Мені. двері. Відчиняй. Відчиняй. А які Двері. вугли сюди? Зліва двері. Так треба скокнуть. Так треба їх підняти своїм бізуном. Як що? Ну, бізун бери. Ну і далі. Двери зліва. Подимай двері, як завсюди. Та-та. Тобі треба просто... Ну, двери. Ну. Що двір? Подимай двери, ти подимаєш двери. У тебе Навошта їх подимати, коли можна просто Попрости ось- далей. А. Я не розумію. Ну, ти бачиш двери? Ні. Це навіть не двері. Нелька просто ось так. Ти не можеш нічого бізоном підняти? Ні. Ні? Да просто пройди у гэты ліфт. Далі. У ліфт! Що гэта? Може він подиметься, може він опуститься. Ну так. Ми вниз чи вверх, я не розумію. Боже. Там ніхто бумкнув. Всё? Ой, тобі все, я Алло. малю. Тут золото. Я не узлезу, Это легко. не узлезу. Я не вельми розумний. Ну, это бачно. Давай сюда. Божа. А далеко. Сюда? І ми з роздом. Мене зараз завалітує. Боже. Тут такая музыка, что я просто, ну... Ой, мотороллер некий. Сюда. Нарешті. Хоть нечто нормальне. Великий мотороллер. З рогами. Ось сюди. Так, сюди. Чорнота. Ендура. Ой, зараз будуть гоночки. Ти ж любиш. Так, люблю. We're entering the last beat of the story now. Ну, фінал історії. Епічний фінал. We're stealing this bad boy, so we can Ми raise the зараз скрадемо ось гэтага ось. А я Конечно. якраз люблю Касті. So, Leo, are you into fast cars and motorbikes in real life? Сподіваюся, я буду рулити. Or are you a mechanic, perhaps? Ліва руля, права руля. I'm not a mechanic. Dad is. А тато був механіком. Now we're getting somewhere. Оу. Мужчини, заскоквай. Да блин! Ты теперь. Нулевая гравитация называется. Эта тачка эпичненько. Ва. Ты Кто рулишь! рулить? Ты! Хапай, Редши! Я и так не ведаю, куда я еду.
Блин! Гэта я рулю? Я не туды звернуў, прабачце. Дык это ж я. Это я рулю. Ты кидаешь рэчы. Я ўвогуле рулю. Мы ўдваіх рулем. Рэчы кидай. Пакуль мы тут не... Ну, Я не разумею. ты кидаешь зеленку. Я рулю. Да божечки. Кошечки. Мужчины. Посуньтеся. Бум. Хапай зеленку. Да твоя вина. Так. Я скажу. Ты хапаешь зеленки. Мужчины, посуньтеся. Посунься, мужчина. Ай, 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 ай! Кривуля. Я кривуля, боже. Мужчина, посунься. Jesus! Fucking Christ. Ау! Классная статуя. Помник примарху. Ай, ай, ай! Давай я тогда буду рулить. Я могу так само Давай рулить. без давай. У тебя был шанс. Я могу и так рулить. У тебя был шанс рулить. Худшей! Я не могу шей. Я и так... Твоя тут- вина. Всё. Не. А ты кажешь, что я Не пиши дрянный мне руль. тут кулинарные рецепты под руку. Я нават табе лепшы гэта рулю, чым ты. Ты ў курсе? Добро. З тобой. Йой-йой! Йой-йой! А? Йой-йой! Бум. Ай-яй-ёечки! Бум. Ай-яй-ёйки! Да Ай-яй! боже! Я не разумею, куди кидати. Я так само не розумію, стара... Іся! Чс. А? Униз? Ні! Ме. Куди далі? А! Маличин. Давай поміняємося, га? Так, тишей. Ніхто не буде мінятися. Тобі гульня дає і порулить, і покерувати. Усё дає. Маличина. Слухай музыку. Цешся гэтым. А! А! Ну я мазила, ну. Харе. Ладно. Як скажеш. Та ну! Як вони? А, так я просто... Ай! Я просто нас обеспечиваю от гэтых Ты бомб. отбивайся от них. Або просто бегу их. Ось отбивайся. Да я бегу их просто. Утка! Смачно. Да вы что? Ну то я- же самое место! Не Маличина. Мазила. Я туда больше не поеду. А я просто бегу гэтую. Ай, ай! Твоя Что ж вина. такое? Что за брама там такая? Я буду казать, коли твоя вина, коли моя. Можешь заняться своей справой и не казать мне, коли моя вина, это ты как бачу.
Едь давай. Ай, ну! А-а-а! Ти мені ще тормозиш, видиш? Чому? Ти Чому тормоз я? працюєш. Ну, тому То що я. так придумали. Ось бачиш, ми стормозили. Ну это может ты виноватый? Ні. Чому? Это ты тормозишь, коли беру... Ба-ба-ба! Нарешті. Это просто красавец. Во! Ну, и что? Сейчас, Газма. Вот! Ну и что? Я не долетаю. Так а что я? Я нічого Ну, даже... тобі треба нечто схопить, певно. Тобі треба просто посередині їхати. Я не долечу. Посередині. Посередине, добре. Але я не долечу. Вось посередині. Вось. Я розумниця. Я не долечу. Вось. Да... А, ну. Далі, Водичка. далі, куди? Туди. Я тебе больше катать. Посуньтеся. Я не буду больше тебе катать. Вообще добре, я так само хочу бути. Давай, хоче. Я не туди? Не туди, там треба. Направо? Там фіолетка була. Коли ти не будеш мене вести, я буду вельми рада, тому що я вельми хочу вести тебе. Давай! Треба завсюди W тримати. W. Я тримаю ву. W завсюди треба тримати. Чекай, у мене тут і так такое Во, гляди. Протокол самознищення. Мама мія. Не перебивай. Again. Ну, ми ж його Мама. скрали, там він підзорветься. Можемо його спинити? Зістя. Так, Ладно. ремонтуй давай. Ремонтуй давай. Swipe to unlock. А, ну, свайп. Я не розумію. Ти не розумієш? Ти перший раз бачиш мобільний телефон? А, ну так. «30 секунд, мы подзорвемся. Чиз. Давай, ну. У тебя что, нема мобилы? Не. Чорт. Ну чому у тебя нема мобилы? Тому що ти мені не купив. Ай! My bad, my bad. Наступний раз куплю. Куди ми... Куди їхати? 5. 1. Подзорвала пригожий мотоцикл. Ну і що, ну вибач. Ну еще парашют теперь открывай. Он тебе Ну, еще бач- один мотоцикл ставит. Ура! Я буду вести! будеш Ура! Аня, ми по особку будем. Мы по особку будем! Я Ура! крутая. О, пробачте. Ура, мы по особку. Покуль. I have a headache. What's this? Так, гэта нечестно, у тебе джойстик, тебе прости, у тебе Ну и что? контроллер. Ты сам мне дал джойстик. Да блин. Ха-ха!
Бывай. Навіть не смійся. А! На Бывай. тобі. Ага. Швуп. Ай-яй-яй, а куди? Мама мія. Here we Мама! go again. Mine. How can I resist you? Ти співаєш? Так. Mine. Посеред гонки? Так. Мама мія. Here we Ти go з усім? again. My. How can I resist you? Тєн. Тєн. Ага, приплили. Приїхали. Приплили. А. Погнали. How can I resist Да блин! you? My. LT. Фая. А, это. Fire! Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Fire! Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Fire! Тут столько кнопок, я просто не разумею. Тут столько кнопок, капец. Столько сколько було ж, ти переживаєш. Та-та. Як хочеш, я поїхав. А. How can I resist you? My. How Да божечки! Да блін, та блін. How can I resist you? О, все, гэта рекорд. Это как так? Я просто не розумію, куди їхати, і я нічого не розумію. Ніхто не розуміє, куди їхати. Ніколи ніхто Ах, не це розуміє, твоя куди історія. їхати. А, гэта моя гісторыя. Так, моя гісторыя. Ха. Я не потрапіў у сваю гісторыю, бывайце. Швуп. Прикольно. Вкусно, проехались. Швуп. Боже! Ой, ага. Уля-ля. Уля-ля. Ва. OMG. Бу. Дрифт? Дрифтуем. Что ржешь? Злыдни. Коли у тебя есть гроши, у тебя есть все. Get ready. She drives a tank. A what now? A tank. Зараз танк приедет. Я? Танк. Босс танк. Это комбайн. Это О. некий комбайн. Стреляй. Гэтыя блямбы, яны зараджаюць твою зброю. Вау! Померла. Мама. How can I resist Дрифт. you? Я не умею як дрифт. Дрифт. Все, я умею теперь. Я не умею. Мне треба дрифт. А, куди я? Куда ты? Куди я? Ай! У, Кла. переехала комбайном. М. Так, мы разумеем, Я что теперь треба умею робити? дрифтом користатися. Я не умею. А, я забыла ще як їхати. Я забывся де я, у який мені ранг глядеть. Мене переїхала. Комбайном? Колесиком. Я серйозно, мене колесиком переїхала. Добре. Дрифт. Дрифт. I have a headache. Я... Господи, ще не Токіо. Токіо.
О, а ти... Вживай! Є ще одна Дякую. гульня. Квартал його. Ну это не то, это. Шкода. Да поможите! Не. Як дрифтувати? Я так і не розумію. У мене X. А я просто так ував боки. А, Выживай! Выживай! я не поспел, чачи, меня комбайном переехала. А, дрифт это тормоз. Чи тормоз это я? Я тормоз. Тормоз это я. Вибач. Ну, не роби так, Да я коли ласка. випадково. Слухай, это особная кнопка. Да є же ж... Ну що ви таке? Я нічого не зрозуміла. Що ти не зрозуміла? Тому що я нічого не бачу нормально. Ніхто не бачить нормально. Тому що Стреляй по тут їм. то бомби, то усього це. Стреляй по їм. Нічого не зрозуміла. Скотчем и стреляем. А, так тут можна скакати. А. Ну так конечно. Ну я просто забула ще. Goddamn. Ай! Ай! Так. Шмяк, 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 шмяк. Где гэты гад? Ай, у іх яшчэ гэтыя. Малые ще дрони. Я як могла його збивала. I have a headache. А божечки! Ой, ой! Sit down. And shut up! Shut up. How can I Ай! resist you, my mom? Май! Baby! No, no. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А божечки! Допоможите. Допоможите! Допомагаю, як можу. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ай! Не туди! Куди ти є? Куди ти поїхала? Ти про кого? Про себе. Божечки. Бомбочки. А божечки! А! А! Я померла. Тише, тише. Хутко збивай! Збивай! Заб'ю, коли убачу що. Я про те, що танк. Танк. Танк збивай! Ось гэты? Так. Гэта комбайн. А я на что, на контролерах гуляю? Боже. Щупальцы. Гэта тупальцы.
Нас зараз будуть тупать. Нема патронів. Боже ж. Дякую його у вуголь стріляти. Так само, як у минулий раз. Так, это тупольцы. А калі будем тупіць, то тупальцы гэта будем мы. Ну так. Ой! Я поехал, все, бывайте. Божечки! Чому гэта такая power? Я як могла усё роблю. А я тупальца ему отбил. А, божечки. Я отбил ему тупальца, и он меня ляснул. Ага. Так. О! Бум. Ты отбила ему тупальца. И теперь что мы робимо? Я не веду, наверх може. Во! Зрозуміло. Я! Павуч, гэтаму самым треба. Оу! Пробачьте. Пробач! Вось, я- зразумела. Павуч, гэтаму трек. Все, Ага. вось. Да тупала, ну ты молодший. А, все, я зрозуміла. Спочатку шупаться яго, потім яго ядро. И у ведро. Так, гранатули. Ракетульки. Дулі трататулі. А, ти. Ракетульки. Ай! А ти нічого не зрозумів. Не помри. Я спробую. How dare you? А гэта дзелка, гэта бабка? Ну, якая до нас звяртаецца. Бабка. Можліва, Гэта- бабка. Гэта Няхай гэта будзе сам бабка. Злодій. Будзе бабка Аня. Бабань. Божачки! Гэта дакладна мандалорац. А калі шчыра, гэтыя гукі як быццам бы з Cyberpunk. Это есть сайберпунк. Ай-яй-яй. Але зараз не дожартав. Ай-яй-яй. Чому Помер. так часто помираю? Мне, ну... Меня хоть бы не затупили. Где? Апошнее щупальцу! Все, Все. ехаем. Где заезд? Вот Опа. заезд. Худшай! Я спробую. Ну и я теперь. Ай. Все! Я добила. Ты крутая. Чекай. Ох. Story is over now. Так, ну что, история скончена? It is. Так, скончена. Ура! А сама какая бабка? О! Леди, глядь. Мою. Сподіваюся, у мою. Бабка гэта ў гэтай кніжцы была. What's with all the А? deaths and payments in this story? What do you mean? I'm just curious as to what the story's about. Зоя, що I ти told you доколупалася? it's a revenge story. Що там за нейкія пазыкі, што там трэба, адплаты нейкія, ўсё, адчапіся, пашлі далей. Oh, come on. You always put a bit of yourself into what you create. Дапытваецца, пра што я пісала. Wait, so you're Я не telling скажу. me everything we just went through wasn't inspired by anything? Nope. Nothing. Неправда. Гэта не пра мяне. Nothing at all. Nothing at Нічого. all. Нічого зусім. I don't believe you. Яна мне ще й не вірить. Тресни їй ножиком по морді.
expect going forward? Допытывается на про меня. Так. Just get the glitch. Пошли в глич, не буду ничего рассказывать. Just yet. Whatever. Whatever. Мое любимое слово. Whatever. Господи, еще мою. Да блин. Знову гэта. Швоп. А, що я зрозуміла? Ми, як би, з собою Гэта просто глічы, хочемо певно, вирватися нешта през гэта. робить. Що, я зрозуміла. What is this? It's spreading. What is going on? Ну что, он повеличивается, что отбывается? Ну, вообще, это гличи. Нехах. It could jeopardize the entire machine. Okay, that's it then. Let's just cut our Сама losses, shut their перепутайся. extraction down, get them out. Yes, sir. Right away. It's not working. I mean, it's not working. Just get them out. Sir, those glitches are blocking that command. Then what are our options? Can we reboot the system? We've never done a reboot while extracting. Especially with people inside, it's way too risky, sir. We could Blah, blah, possibly blah, lose blah, blah, every blah. extraction. God damn it! Is it possible to communicate with them? Yes. Yes, we could broadcast their signal up to us, sir. Set it up. Bring me all the information you have on these two. He seems really Class. stressed about our glitch hunt. Good. Let him sweat. О, Куди ми наступ? What story do you think we'll go through now? Last one was mine, so probably one of yours. Yes! I have so many good ones. How can you be so excited by all this? What? We might as well enjoy it while we're here. Угу. мне назад это шестеро. Я и не люблю уже. Ти про свою чи про мою? Не, моя нормальная. девка. Гей! А это нечто бла-бла-бла, бла-бла-бла. Okay. Мені моя Everything подобається. is under control. Ось твоя ня. Absolutely sure. We heard you may be experiencing some issues with the machine. No, everything is fine. Do we need to remind you that we go public in 6 weeks, Raider? We'll be under intense scrutiny, not just from investors, but from everyone. I'm well aware of that. How did 2 people even get into one pod in the first place? Just have some faith in me. Keep us updated. Ой, Ми горили. Да ну. ой. What the hell? Что за холера? Ну Это и ты. Is this fur? у меня хвост горить. Zoe? What have you done to me? Relax. I can explain everything. Where are you? Do you see the golden light? Yes. Over here. Ще портал, божечки, кольки можна. А хвост у меня горить. I'm a fairy. It's cute, huh? Why did you turn me into a monkey? Чому я тоді горила? Turn back into your human. Ну тому що ти в реальному житті і так горила. А гэта чому феечка з голим пузом? Your human form. Я вохоль феечка. Тому що я халапусик. О, ну уже лепше. А, так це наша суперздольність. Amazing, isn't it? Переворотні. This is a nightmare. Give it some time and you Не. will come around. Ох уж гэтыя казачкі, вожа ж гэтыя казачніцы. Вось і я згодна з Зоей, гэта класно. Нічого класнага. ЛТ? А А, як мне ператварацца ў што? Што за? Ага. клас. А ти горила. А, She was a fairy. я горила? Хе-хе-хе, так. Уи! Класс, я такая маленькая, я такая Ага, классная. я вось як я могу. О, божечки! О, я есть Грут! Ты ёсць груд, Так, я есть Грут! Я Грут, я есть Грут. а я ёсць хто? Shapeshifter Swing. І што? Ты есть горилла.
Я чому ёсть я не груд. плаваю? Почекай, у тебя некая... у тебя некая... Во. Я ёсть видр! Нет, это смочення. Я видр. Смочення. Не, я видр. Я ёсть груд. Я ёсть видр. Нет, это ёсть рыба. Так, як меняться тут? Во. Во! Ты моль. Гляди. Я мал, почекай. Малпа, гэта я. Ми, можливо, один раз... Да блін. Це ж просто водичка. That's not the pajamas. Так, ти тут Во! була, здається. А, Я тут. ти тут? Ти ёсть видра. Я Спробуй ёсть видр. поплавать. Боуть. Ах ты ж. Гляди. Хыть. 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 Що ти там твориш? I'm never gonna forgive you for this. Some fresh air will do you good, City Girl. А я... На. А! Я не вельмі разумная малпа. Ну, гэта зразумела. Не зусім ніяка не разумная малпа. Shapeshifter now, huh? I feel violated. You know, I took inspiration for this story from when me and my sister were younger. We used to imagine we were different kinds of animals and... Can we just skip to the end? Угу. Пошли уже до I was конца. just in your story and I didn't complain. Фея трындючка. The whole time. Anyway, welcome to the Underland. Underlands? Yes. Once upon a time, О, in боже. a far distant land, magical creatures lived together in harmony. Конечно. Until О, an Гарбоні. evil Ненавидно. Ice King arrived and cursed Боже. the land with ice, threatening all life. Let me guess. Our quest is to defeat the Ice King in order to break the ice curse? Exactly. Угу. Okay then. Все, Let's go пошли. save the Перемагать world ледового and короля. find that glitch. Але мы зараз не заканчиваем стрим, потому что я хочу гулять. Коли ласка. Ні. Ну мы просто зараз уже босса перемогли, а Ну я все. хочу. Это в Не. наступний раз. Иди сюда. Не хочу. But at least now we А я феечка. А я буду сидеть и гойдаться на релях. Уи. Oh, a seesaw. Ни на что сказала? Сосиса? Тобі треба до мене йти. Ну ти ж горила. Оу. Тобі треба тут стати горилою. Якой горилой? Великой горилой? Ні, коли ти тут будеш. Потім стать одразу видрой. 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 Гляди, як я вмію. Хидрый. Спочатку я роблю так, а потім я хутенько ось так і пробігаю. Еще я поплыву тебе в некую подводную нору. Тобі треба ось тут стать горилою. Давай становися горилой. Иди до меня. До меня. Не хочу до тебя. Да я тут. Я піду что-то там. Я не хочу до тебя. Ну давай. Мне треба тебе. Это самое. Я не вельми разумная малпа. У тебя вогонь на хвосте только все. Я ведаю, это у меня полыхает. И зараз. Давай. Ай. Каліфечка. А куди нам треба? Давай ще раз.
І давай. Я не могу скакать. Пошли до злых. She was a fairy. А ты выдра. Выдра. Плыви, моя выдрочка. І тут потрібне Харела. Знов. Так. Terror bird up ahead. А там які... Bed of Гляді, paradise, Mia. там які вожики. Зараз запущу. Там вожик! Куди ти мені кидаєш на вожика? Давай, включай. Да давай. Get lost, birdie. І що? І що далі? Що зламав? А! Гляди. Сюди. Ну ти тут докладно будеш малпой. Сюди. Буду почекаю. А я повинен. Ще пошли. Хе! Я вельми маленький, так? Так, я вельми маленький. А зараз я вельми великий. Оу, О! лезь. Буль-буль. Куди ти? Кудись. She was a fairy. Ну, тут нам треба стати нормальними. Нормальними! Не треба нам тут становитися нормальними. А. Я буду великая А я буду маленькая. гамадрилла. Не, я буду велизной. Я вот такая вот велизная. А! Ой, гляди. Куда ты? Сюди. Буль-буль. Я кветочка. Уи. Я ее жрут. А. Чему мені навушник попадає? А, ладно. Shapeshifting seems to come naturally to you. Ну? It's humiliating. Can't you try and think of something, anything positive with all of this? Well, my pollen allergy doesn't seem to trigger in here. А я... Там гэта я. Вожа павуки. Важаві. Ах! Так я тут... А як тут плавать? А! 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 Вінерс. Ну, Ой. тут твої зелені плями, як ти на них чіпляєшся? А. Дякую. Ну що сидиш, кого чекаєш? Вожа павука? Да тут... Давай. Куди? Зараз. Хуч. Поворачивай. Дякую. Я якраз на цей момент якось не перетонув.
Ми довго, я так не розумію, будемо чекати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Так. Шмяк! Я что, феечка? Я феечка. Я фея! Ай! Божечки. Ну, і Тебе що? треба вельми шмат просто вийти. Ти знов про гэта самае? Ляці ўжо. Худшай! Ой, дякую! Дякую. А мне то назад треба знов? Тебе кожен раз треба вертатися. Капец. Капец. Давай. Хыць! Хыць! А! Ну і хто ти після гэтага? Малыш, Еще раз. Ну ты ж горыла. Горей. Мазила! Ти мазіла. Хучка! Ось так. Ну нарешті. Що це було? Чому ти знову те саме? Тому що там шипи. Бам. Чому ти не трапляєш? Чому я не трапляю? Я зрозуміла. Я зрозуміла. Давай. А тепер лезь, хутко! Ага. Стой! Я ще раз. Перелізай з того моменту, як ти на гэта сама. Худшей! Да що ти робиш? Одно і то ж. Лезь уже. Не лезь, а ляти. Да... Стой. Во. Тихо! Тихо! Ось тепер так. Нарешті. А я маленький. Не маленький. Ну, а я фея. She was a fairy. Тебе чекать, иди. А. Своя атмосфера. Ну, так... Чекай. Да чекай ти! Помри! Не буду. Да божечки, ну! А чому я повинен помирать, слухай? Потому что я хочу, чтобы это разом проходилось. А мы разом и проходим. Не проходим. Мы повинны одночасово. Теперь я покрутился на тебя.
Да божечки, Рули ну! свое. Тихо! Свою тихой. Не смешно. Функцию. Ну хотя мне лепш. Жлепш. Да божечки. Чёртовая твоя вода. Ой, да и так долечу. Ну, так долетела ж. Раскачаться. Курицу того, что ты спужал. Я и съели вон теперь. До речі, гляди. Рибки, рибки. Рыбки. Ось так. Ме! А, ты уже ушапилась? А? Злазь. Ну, Вниз злазь. Ну что? Зяду тебе. А. Я тупая. Вверх. Да вверх давай. Slowly, steady. Посередине. Давайте посередине. Посередине! Ты лечишь? Вон твоя зеленая пляма. Где? А. И что? А. А я. Не ведаю, а як ты? А, все, памятаю. Ну иди сядай тогда. Чекай, стой! Стой! Да Стою, стою. Я не стою, я плаваю там. Я там болтающий. Померла я! На ты. Ой-ё. Стой на место! Тут! Да ты! Ну, Вернись стою. назад. Назад вернися. Потому что не хопить. Часом. Jeszcze трошки. Ты не доскочишь. Jeszcze! Доскочу я! Jeszcze трошечки. Все. Ось так. Хучай! Хучай! Хучай, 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 мене з'ядуть! О, Ну з'ядуть, так Ну, от так. з'яди. а я що казала? Я доскочу. Ну, Туди. Куди далі? Куди? Ні! Куди? А Направо? А хоча ні. Вон є ще... Туди, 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 куриця туди, така. туди, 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 Там тобі туди. треба буде перескочити. Ой, да мне все равно. Давай. Перескочить, коли я підведу готові. Ахам. Угу. Ну, я поспробую. Бульк. А я... Так, тут палка. Поспеешь. Дай поглядеть. Ahoy, Captain! Another side story up ahead. На тобі. Be it. While the Ice King does need to be dethroned, a change of scenery is always welcome. Да, Да просто подведи эту палку до меня. Давай. Буль-буль. Там и стой. А! Куди ти? До мене. Все, давай.
Буль-буль. Куди? Куди? Нема іншої дороги. Ну так туди. Нема Туди. іншої дороги. Туди ти не перескочиш. Перескочу. І Да гтає перескочу я. У меня есть фея. Я ее могу перескочить. Хутка, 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 хутка. Блін, а на шитоні? Що? Униз, униз. Все. Уня, що тобі? Палочки. Вирушалочки. Все, далі ти сама. Угу. Ну. Так. Ні, далі ти сама по палках. Ага. А меня не взяли. Да божечки! Ту-ту-ту. Да Всё. ну. Should we close that side story? I don't know. Бе, куди ти? Тихо. No, the Ice King won't be defeated by himself. Хам. Так. Ну а як я тебе буду вести? Я на місці. Под ось. низом. Под низом воды. До меня. Я чекаю. Ну тобі довго Стать прийдеться видрой. чекати. Ну ладно. Я тут прийшов уже. Ну так а тобі треба І назад. що, і мені так само Под за низом тобою? води так. Чи ні? Під низом води палки. Ну, я туди з Ну, тобою не бачиш, можу. палки. Ринь. Як мені туди туди? Ну і що мені туди робити? Не питання. Нарешті. Мне тебе треба вести теперь. А я уже думаю, что я пришел и стою довольный. Ну, ще ти недовольна. Не. Сюди. До мене. Admit, the simulated По ось гэтых ось was пеньках. really По пеньках. Yeah, too bad Raider wants to snatch. Почекай, стой. А, так я веду гэтых жуков. Ну, веди их некуда. Чи Ты, ні, нет, я- ты мою пляму ведешь, а не жуков. Тут. Веди. Жуки.
Стой! Феечки. Все, теперь стой на месте. Коли ласка. Коли Чому? ласка. Чому не стоїть на місці? Мені А, тобі дали. божечки. А тебе... О боже, павуки з'їдуть. Не, не з'їдуть. Боже, яєшненька. Тут так. Ти там больше як-то я... Як я тоді у гэты портал тоді? Що я зрозуміла. Але ми вже до гэтага порталу не підійдемо. Так? А давай поспробуем назад нейк пойти. Давай. Інакш, ну, просто мы пропустили портал. Мы не пропустили ничего. Портал маленький. Ты не можешь туди дойти. Ну, я уже зрозуміла як. Ти станеш Так видрай іди. гэтую... Иди. Зрозуміло, як вести йти. Stay put, Fluffs. А як пішла я сюди? Пошли назад. Разом. Пошли. До порталу. Я зрозуміла як. Вибрай. Ай! Видрав. Що? Тобі треба гэту палку, яка рухається, дойти до... На божечки. Вернися назад. Вось туди, туди, туди. Там, де ти мені... Ротом говори, куди мені вертатися. Божечки. Туди ми це йшли? не описання місця. Там, где такая самая кветочка. И такие самые ржовые. Не! Ззаду. Ззаду. Я йду взад. Тобі треба було за мною йти. Я не можу за тобою. Туди! Гэта перад. Нічого? Гэта зад. Гэта перад. Зад. Встань ты нормально, вось такой. Это зад. Там зад. Нечто на кшталт. Я туди Ну, не тоді стань пройду. видрай. Ким би я ні став, я туди не пройду. Я проходжу праз верх. Забылася? Гэта было 3 секунды тому. Значит, я вертаюсь назад, ты летишь. Божечки. Ну так. Божечки. Теперь уже не я. Я тебя попереджу, что нема туди дороги назад. Ну, значит, что портал мы... Ты до портала не можешь дойти. У тебя там нема где идти. Ну, теперь як мне назад пусти. Ніяк. А ты не можешь бегчи? Могу бегчи, что это дает? Помирай. Я отражаюсь на гэтым. Ну тим же самым месте? Так.
Помираємо разом. 3-4. 3. Ладно, давай тоді одночасно. Ну, ми так і зробили. Все равно там же. Так. Да я не ведаю, як тебе сюди перенести. Может, ты достанешь выдры и А, блин. Стану Выдры выдры там. и что? Ты Ты нальешь мне выдры воды? можешь это Ты самое? нальешь мне воды? Ты нальешь мне воды там? Что? Там вода есть? Там нема воды. Ну, як мені бути? А, придумала! Ти будеш бігче. А божечки, ну куди ти? Куди я буду бігти? Бігче туди. Біжи. Скак. І мені є ще Треба один було не скачок треба. І мені його нема. Помираємо разом. Ми вже помирали. Я ще раз. Ну, мені одну що ж. Ой, я ж... Иди помирай. Ну, ще одна не так. И мы все равно на своих местах застоимся. Ну, взлетай, спробуй лететь свою фею. Ты, Я ты вже что так у тебя есть? спробувала, нічого. Ну, вот шукай там же способы. Назад никуда лететь. Ось я тут. А, божечки. Ось тепер я ось тут ось. Ну, я что туда не вернусь. Ну так. А ты не пролезешь до портала. Тут у тебя нема шляху. Ни феечкой, ни кем. А, Только что по стенкам, коли у тебя есть такая махчимость. що? Ты до стенцы долетишь, феи? Ау. Долетишь. Ну, ось дарма ти мене потягнула. Треба було йти до мене, значить. Ну, і приплили. М-м. А ось тут тобі треба було пробити дюрку. Але От я тут назад була. не можу. Поплили. Go, feather ball. Sit.
шкода, что у тебя только один скачок. А! Спинися. Ну и у чым сенс? Ты ж все равно не перелезешь. Ну так. Я есть рот. Рот мог не может скакать. Ну, может, каранчики умеет пускать. Ну так. Але вось гэта вось год нічога не поробіць. До кветки ты не дотянешь до этой зеленой? Не. Шкода. Угу. Ну, все, поплыли. Що то ти на гэтым? Не, давай перезапустим Давай гульню. что? Мы не будем зараз перезапускать. Мне уже не хочется. Ладно. Все развитывающий. Але на наступному стрімі, сподіваюся, ви хоч готові саме, ми будемо разом? Чи що? Сподіваюся, що так. Усім до побачення. Покуль.